Рада вітати вас, мої дорогі, на моєму каналі. З вами Наталя. Дякую вам, що ви зі мною, що ви зараз переглядаєте мій відеообзор, відеорозпакування від турецької компанії Pharmacy, червень місяць. Я замовляла 27 червня, отримала 29-го пізно ввечері, і я вчора не сталося так, що я зняти не змогла відео розпакування, і сьогодні 30-го я вам показую, демонструю те, що я замовила. Це моє особисте замовлення, і хочу сказати вам, що ще сьогодні до вечора діє акція «Купи два коди і третій за 1 гривню». Пропозиція дуже вигідна, і в цій пропозиції приймають участь 23 коди. Да, є з самого початку, коли показують нам ці коди в директорському чаті, то там є попередження, що може бути пропозиція ця до закінчення товару на складі. Тобто ось так. Тому я тільки кинула акцію, я в собі взяла те, що для мене особисто потрібно, тому що я розумію, що я зекономлю дуже гарно свій бюджет, і це те, що мені потрібно. Так, каталог наш, але в мене іде замовлення по тому, що я побачила ці акції і дуже вдячна, що я змогла, сама собі вдячна, тому що я буду економити свої гроші. Дивіться, що в мене, ви бачили, розумієте, коли йдуть такі акції, неможливо вгадати, що буде на інший раз, там 5-6 днів, що буде за продукція по акції. Ви бачили декілька відео назад, може і не так далеко, я купувала ось такий кисневий засіб для виведення плям кілограмовий, Mr. Vips. І я його купувала 479 гривень, мінус 25% моєї знижки, так, але там балів було багато, теж було вигідно. А зараз пропозиція пішла така, кисневий засіб, дві штуки, о, вибачте, зараз торкнула, бо дуже великі банки такі. Дивіться, два береш для всіх, ціна 958 гривень. А так як я зареєстрована і я економлю свій бюджет, свої кошти, то для мене мінус 25%. Мені такі дві банки вийшли по кілограму на 33 прання кожна банка за 718 гривень за дві. І що мене дуже тішить, третю я отримала за гривню. Уявляєте собі? Тобто, акція дуже чудова. Чого я ними так бамкаю, що аж камера двигається. Акція дуже чудова. І я ж кажу вам, що я себе вже запас собі зробила на дуже багато пранів. 130 пранів в мене буде. Це ух! Я прати полюбляю, тому це для мене не ух. Ще й літо так спекотно. На день переодягаєшся декілька разів, тому що спекотно. Так. Це дуже гарна річ, і ви знаєте, що я таким користуюсь, мені це подобається. З самого початку, як тільки вийшов цей кисневий засіб, перекисневий засіб при низьких температурах, і саме головне, він турбується про якість і збереженість вашої пральної машинки, те, без чого зараз неможливе життя. Так, і дивіться, кисневий засіб для виведення плям, екологічне чисте прання, Mr. Vips, 33 прання, вага 1 кілограм і багатофункціональний засіб для видалення плям, який можна використовувати для всіх видів тканин та кольорів. Він спеціально розроблений для видалення найстійкіших плям, таких як сік, трава, кава, чай та вино. До пральної машинки додати одномірну ложку засобу оксіклянь у відсік до попереднього прання вашої машини, а пральний засіб у відсік для пральних засобів. І також можна використовувати для ручного прання. Замітьте, зауважте, одномірну ложку засобу оксіклянь розчинити в 4 літрах гарячої води 40 градусів і замочити білизну максимум на 6 годин. Кольоровий одяг максимум на 1 годину. Я свій розкрила, щоб не гаяти час. Ось така мірна ложка, і ось така мірна ложка, таку мірну ложку я практично до кожного прання додаю, щоб дійсно
У мене було чисте, гарне, гарна білизна. При тому, дивіться, що вода у нас бажає ліпшого, але я не скаржуся ні в коєму разі. Запаха нема зовсім, аромату нема зовсім. Так що я для себе взяла таку красу, ви розумієте, що для сім'ї це дуже велика економія. І я казала, якщо десь якісь акції є, не можете ви взяти для себе три такі засоби, для вас дорого. Є кума, є сестра, є мама, є багато людей, з якими можна згрупуватися і купити таку, виконати акцію, таку собі для себе, для свого. Далі в мене, ви бачили в попередньому моєму відео, обзорі, що я купувала такі речі, але тоді ще акції не було. Я ж вам кажу, вгадати неможливо. І я взяла, звісно, два за 258 гривень, мінус 25% знижки мене зареєстровані. І третій я взяла за 1 гривню. Ось така краса. А в каталозі 129 гривень. Це дуже гарна річ. Те, що нам в житті потрібно. Головне, щоб у нас були наші сковороди, духові шафи, де є перегорілість, такі забруднення, навіть жир, воно дуже гарно прибирає, дуже гарно. Головне, розігрійте, і от вогне таке стійке, вогнестійке скло в духовці, да? Розігрійте трішки духовку і потім нанесіть, розпиліть, зболтайте і нанесіть, будь ласка, цей засіб на скло. І потім протріть губкою і промийте звичайною водою. Ось така ще акція. Це я для себе взяла, зробила запасники, тому що це таке, що не портиться, нічого йому не станеться. А я зекономила бюджет і буду мати на дуже тривалий час собі таку користь, яку потрібно на кожній кухні, кожній господарочки. Так, і далі я побачила таку цікавинку. Я побачила, зайшла в промо-продукцію, в промо зайшла, і мені потрібні були пробні зразки парфюма чоловічого. Так, зараз, секундочку, чоловічого парфума. Ось, в мене є парфум 100 мл на продаж. Є парфум. Той раз теж я купувала, я відкривала клієнту, клієнт при мені аромати відчував, який що підійшов. Мені просто мала я на той момент вдачу, і людина в мене купила цей парфюм. А зараз я вже не хочу розкривати такий парфюм, і я замовила в промо-продуктах, взяла собі пробні зразки по 15 гривень. Ось така краса, аж 3 штуки взяла. І натрапила, чому так веду вас до цього всього, це не мало відношення, да? Я тільки пробні зразки замовила. Але до чого я веду? І я ще натрапила на дуже гарну річ. Ви знаєте, хто мене дивиться, що я дуже сильно полюбляю. Це у нас іде доктор Туна, іде інтим мило. Пам'ятаєте цей дизайн? 225 мл. Дуже гарне, дієве інтим мило. Раніше воно, бачите, в каталозі в мене є, я зберігаю ранішні каталоги, 159 воно раніше коштувало, ось така краса, і ви знаєте, що я дуже сильно, на 6,5-7 місяців мені вистачає цього мила, це дуже ніжне, не міняє мікрофлору, немає подразнень, немає, щоб там щось пекло, дискомфорт, ні в коєму разі. Це іде мило для інтимної гігієни жінки, доктор Туна, 225 мл з дозатором. І делікатний продукт ретельно очищує інтимні ділянки тіла, не пересушуючи і не подразнюючи, навіть найбільш чутливу шкіру, не порушує природну мікрофлору. Така ось краса. І воно має це мило тройну терапевтичну дію. Ефективно при використанні в якості антибактеріального, противогрибкового і противозапального засобу. Це дійсно дуже гарна річ. І я взяла собі для своїх запасів в промопродуктах по 119, зараз я точно скажу, 119,25. Таку ось красу. Так що я себе забезпечила. А зараз в мене в запасниках по-новому є, по новій упаковці, по новому всьому. Зараз приходить воно в коробочці, і воно коштує 239 гривень. Ось така краса. Дивіться.
така ось, теж 225 мл. Але я знаю, що воно все, я зараз таким користуюся, воно дуже ідеально для мене підходить. Дійсно, дуже ідеально для мене підходить. Ось так, ось так. І, звісно, ви розумієте, що в мене по такій ціні я зробила так, щоб у мене було безкоштовна доставка через Нову пошту. Я замовила 27-го числа, отримала ввечері 29-го числа. І це дуже швидко, тому що я, так сталося, через Нову пошту я набагато швидше отримую. Я раніше отримала тільки через... ось спекотно, неможливо. Я отримала раніше тільки через Укрпошту, тут мені близько. Але я бувала, губила день-два по часу, а мені це невигідно. Я хочу скоріше. Тому я замовляю зараз на центр міста, звісно, але швидше через Нову пошту. І, звісно, я назбирала більше 30 балів, бо я ж інакше не можу, як це так. І я взяла собі знову, в мене вже з дочками, нас три дівчини, тому цей спрей потрібен. Поки є така, по приємній ціні, за мої бали є така продукція. Це спрей з кератином, дуже чудовий. 115 мл, ви знаєте, я вам показувала неодноразово його. По 105 гривень я взяла за те, що я замовлення зробила більше 30 балів. Дякую компанії, тому що зараз в каталогі 389 гривень. Тобто ціна для мене це величенька трішки, навіть зі знижкою. Але за те, що я зробила працю, за те, що я вкладення зробила, я маю гідний товар по приємній ціні. Ось так. Такий був мій відеообзор. Я дуже цим всім довольна. І знаєте, тішуся. І знаєте, що я вам хочу хвилинку показати? Те, що я приспособилася. Дивіться, в мене був дозатор. Ви ж знаєте, ці гелі, вони йдуть без дозатора. Вони йдуть просто чорна книжечка, яка відкривається. Я знайшла дозатор в себе, поставила дозатор. Користуюсь дуже чудово, мені дуже подобається. Мені одної дози вистачає повністю покупатися. Ви знаєте, ці гелі наші, Ботанік, це чудові гелі, які не відчуваються потім на шкірі, але має шкіра м'якість, очищеність і саме головне, що дуже приємний аромат в тіла. Це дійсно. І я собі зробила, бачите, з дозатором. Потім було у мене мило рідке, закінчилось, не взяла я сюди пусту пляшечку від мила, і я поставила від рідкого мила, дозатор поставила в таку шампунь. Вона в мене тут ще трішки її є. Це теж доктор Туна Віталізінг, така з чорним, з олією чорного тміну, дуже чудова шампунь. І я собі з дозатором беру теж дозу, і дуже чудово, і приспособила, щоб дати життя ще далі речам, якими я користувалась. Мило закінчилося, чому викидати разом із дозатором, якщо можна його в таку маленьку пляшечку приспособити, пристосувати. І ось так, отакий ноу-хау від мене, так що дивіться, ось така краса. Так, бо я ще приготувала, зараз вам покажу. Хотіла б зробити прямо вже разом із вами. Зараз, господи, хоч би, щоб тільки я взяла за те, що я говорю. Ой, Наташа, Наташа. Я, мабуть, не взяла. Дівчата, вибачте. Бачите, ще секундочку. О, ось. Знову встала, знову я вас залишила на хвилинку. Дивіться. У нас є гель, це я розкрутила, хотіла зекономити час, щоб швидше вам показати. Бачите, я встаю, бігаю десь по своїй кухні. У нас такі є, я так приміряла, була в день, у нас такі є дозатори в 49 гривень. Ви знаєте, що ми ставимо їх в наші флакони, які по 500 мл з часником шампунь або з чорним тміном. А я думаю, а якщо сюди підійде воно цікаво чи не підійде? Ні, не підійде. Хотіла вам показати фокус, але... А ні, підходить. Трішки воно тут погано тримається. Але не знімається. Щоб була така теж цей... У мене гель, щоб такий був теж з дозатором. Ось таким от. Тому що я його трішечки обріжу. Це показує вам ноу-хау, тому що дуже зручно. І щоб мати, воно прокручується, але не спадає, не знімається. Щоб мати зручніше, щоб не брати, не відкривати ці такі пробочки, да, кришечки, а собі раз і все. Так що я приспособила.
Підійде вам таке, будь ласка. Буде вам таке теж така користь і мені особисто зручно. Тому, може, і вам це пригодиться. Таке було моє замовлення. Червень місяць сьогодні вже закінчується. Літо, місяць літа пролетів, просто пролетів і в страху, і в тривозі, і знаєте, дякуючи вам, дякуючи те, що ви на мене підписуєтесь, дякуючи тому, що ви мене переглядаєте, коментуєте, ставите вподобайки, я вам за це сильно вдячна, тому що мене це відволікає. Це моє життя і живу я цим, я не можу. Побачила щось, ага, треба попробувати, треба випробувати, треба розповісти, може хтось захоче мати продукцію, яка сертифікована, GMP-сертифікат, халал, соус, тобто продукція без парабенів, без сульфатів, без глютену, без барвників, те, що для нашого здоров'я, навіть турбується, турецька компанія Фармасі турбується про наше здоров'я і навколишнє середовище. Даже сама виготовляє ці пляшечки, в які наливають нам засоби, якими ми потім користуємося. Тобто це велика турбота про нас, про наших дітей, про наші оселі, щоб все було еко, веган, біооселя, щоб все це було чисто і не шкідливо для зовнішнього середовища, для нашої планети. Тому що ми тут проживаємо трішки, а планета має бути гарна, зелена, і наші діти, внуки і правнуки мають проживати щасливе життя. Дай Божечко нашим захисникам, нашої неньки України, хай Господь Бог і всі сили оберігають, захищають, щоб настав якомога швидше мир, спокій, тиша, і закінчилось це жахіття, яке відбувається навіть в цю секунду, в цей момент, коли я з вами, відбувається на нашій ненькій Україні. І тому я вам дуже сильно вдячна, що ви зі мною, тому що ви моя підтримка. Я, дякуючи цим таким оглядам, я відволікаюсь і я забуваю на якийсь момент про те, що є таке жахіття, яке тут здавило і тримає, і не відпускає поки що. А мир настане, мир буде і все буде добре. Ми ще посміхнемося і скажемо, ми незалежні, вільні, бо ми є українці, ми є Україна. Всіх благ вам, обіймаю вас сердечно, дякую, що ви зі мною, будьте здорові, миру вам і миру нам, і в країні, і в душі, і в серці, щоб було все гаразд. До побачення, з вами була Наталя, дякую вам.